Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні, на середині літа, ми поговоримо про фізичну активність під час спеки. У нас в гостях Милашич Анна, сімейний лікар, яка нам і розповість, чи можна займатися спортом, чи можна багато працювати влітку у спеку. Доброго дня, пані! Добрий день! Розповідайте, будь ласка, якою має бути фізична активність влітку? Чи вона має бути активною, преактивною, чи вона має бути трошки спокійною і стишеною? Перш за все, дякую за те, що запросили мене до студії, дуже приємно. Ну і відповідаючи на ваше запитання, якою ж має бути фізична активність влітку, ну, звичайно ж, не пасивною. І це стосується абсолютно кожної пори року, не тільки в літнє, так? Влітку є деякі особливості, але хочу сказати загальні рекомендації, які абсолютно кожній людині варто виконувати для підтримання здорового способу життя, свого здоров'я. Це те, що рекомендується Міністерством здоров'я охорони України, це те, що рекомендується Всесвітньою організацією здоров'я. Це мінімальна фізична активність, так звана аеробна, тобто прогулянки на свіжому повітрі кожного дня мають бути не менше 30 хвилин, так? І двічі на тиждень мають бути більш інтенсивні тренування для загартовування організму. Це стосується не тільки людей, які займаються спортом, а кожного. Тому що малорухливий спосіб життя має дуже тісний зв'язок з провокацією, з виникнення дуже багатьох захворювань. І це, про це вперше заговорили ще в 50-ті роки минулого століття. І цей зв'язок уже встановлений, підтверджений. А зараз що відбувається? Тобто сьогоднішні умови, деякі професії стимулюють людей, що практично сидячий спосіб життя стає нормою, і це не є правильно. Що стосується людей, які мають певні особливості, до яких я зараз хотілося б звернутися, особливо в спеку, це люди, які мають серцево-судинні захворювання. Адже саме влітку, коли спекотно, ці хвороби загострюються, особливо ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба. Бути треба дуже обережним людям, які перенесли серцево-судинні катастрофи, тобто інсульти, інфаркти. Люди, які мають захворювання легеневої системи, які перенесли черепно-мозкову травму, і треба бути дуже обережним діткам, яких ще центр терморегуляції повністю не сформований, особливо дітки до першого року, хоча вони якби не мають відношення до тренувань, але на це хотілося б звернути увагу, щоб батьки були дуже обережні, особливо в спеку. І для того, щоб займатися спортом, підтримувати своє здоров'я і не нашкодити собі, ну, певно, треба виконувати деякі правила. Да? Це не є новиною, можливо, всі ви вже про це чули, але ще раз звертаю увагу на час занять. Тобто вранку це мають бути заняття до 10-ї, максимум до 11-ї години, і ввечері після 17-18 години. Все залежить від температури повітря зовнішнього середовища. Одяг, який ми одягаємо для занять спортом, він має бути зручним в першу чергу. Рекомендовано, звичайно ж, натуральні матеріали, які добре пропускають повітря, дихають. Питьовий режим. Воду пити треба. Обов'язково. Під час спеки і під час фізичної активності тим паче. Тому що серцю нашому важче працювати, коли кров стає більш густішою і перекачувати важче. І це може спровокувати навіть серцево-судинні катастрофи, про які я вже говорила. Що ще хочеться сказати для жінок та для дівчаток, які займаються спортом? Як би нам не хотілося виглядати там чарівною феєю, але я вас благаю, не наносьте косметику перед тренуванням. Це дуже шкодить вашій шкірі, яка б не була косметика гарна. І як би нам не хотілося чудово виглядати, але в першу чергу ми займаємося спортом не для того, щоб показати, які ми гарні, а для того, щоб підтримати здоров'я, правильно?
Максимум, що для шкіри це можна зробити, це видалити всю косметику, нанести тонік і, ну, можна використати сиворотку на мінеральній основі. Всього цього буде достатньо, ну, губки можна ще зволожити бальзамом. І що ще хотілося би додати? Загартованість. Тобто готовність до виконання цих фізичних навантажень. Якщо людина не тренована, в спеку не рекомендується починати активно нарощувати темпи, інтенсивність фізичних навантажень, вправ під час тренування. Тобто людина має бути підготовлена. Звичайно, звертаємо увагу на стан здоров'я. Всім рекомендую хоча б один раз в рік звертатися до свого сімейного лікаря з запитаннями, чи все зі мною добре, давайте ми щось зробимо, проведемо якісь скринінги. Так. Бо от я хочу бути здоровим, допоможіть мені з цим. Сімейний лікар дійсно порадить ті вправи, які підійдуть людині з особливостями. Тому що зараз дати конкретні якісь рекомендації, і які будуть прийняті для кожного слухача нашої передачі, це неправильно, тому що підхід все-таки індивідуальний, і на це теж треба звертати увагу, коли готуємося до певного виду спорту. Тобто універсальної якоїсь поради немає, да? для всіх однаково. Єдина універсальна порада – це звернутися до лікаря, проконсультуватися з фітнес-тренером, наприклад, да? якщо вже збираються займатися спортом. Так, звичайно. Хочеться звернути ще увагу на самоконтроль під час тренування. Це теж важливо, тому що свій організм треба чути і відчувати. І одним із таких важливих показників – це пульс людини під час фізичної активності. Зараз, слава Богу, є у нас дуже багато гаджетів, які нам допомагають виміряти цей пульс і на телефонах, і фітнес-трекери. І вони допоможуть нам зрозуміти, коли треба збавити темп, щоб не наробити собі горя. Коли треба збавити темп? Для нетренованої людини треба нарощувати інтенсивність занять поступово. В нормі у людини здоровий пульс від 60 до 80. Влітку він, звичайно, трошечки вищий. І від цих цифр треба відштовхуватися і поступово, тому що під час тренувань розвиваються не тільки скелетні м'язи, а й серцевий м'яз, який нам допомагає справлятися з цими навантаженнями. І цифри, які хотілося б ще звернути увагу, що для тренованої людини не варто перевищувати тиск більше 140. Тобто, якщо ми вже перешагнули, треба трошки збавити темп, зрозуміти, що, мабуть, я ще не готовий, і трошки треба підготуватися, щоб не було різких скачків оцього пульсу. Ну, собственно. Ну, це, давайте так, ми це поговорили про тих людей, які займаються спортом, да, наприклад, ну, або просто які фізичною активністю якось використовують фізичну активність там заради свого здоров'я. А ті люди, наприклад, які там працюють, от дуже розповсюджена зараз така картинка в Фейсбуці про те, що там спека, там і такі люди в скафандрах, і ну ти, Галю, і видумала там в першій годині дня в спеку йти полоти бурячки. От людям, які там більш такого там зрілого віку, які обов'язково їм потрібно йти на город, щось робити. Варто уникати години, за які я вже казала, да, після 10-ї і до 17-ї. Наша шкіра не потребує в зайвому контакті з сонячними променями. Це вже давно встановлено, що це провокує рак шкіри, є фактором ризику. І сама висока сонячна активність якраз припадає на ці години. Ну, певно, недурні люди придумали сієсту. Да? В деяких країнах, коли повністю паралізується весь рух в місті, і люди відпочивають в цей час.
Певно, що треба прислухатися до розумних людей і все ж таки не виходити на спеку в такі години, тим паче для праці, тим паче людям похилого віку або старшого віку, в яких хочеш не хочеш, серцево-судинні захворювання є, тому що це є біч нашого часу. І найвищий ризик смертності якраз є від серцево-судинних захворювань. Тому людям з похилого віку фізична активність має бути. От про те, що я казала на початку, тобто прогулянки на свіжому повітрі. Це може бути йога, це може бути поїздка на велосипеді, менш інтенсивніше, чим більш. Що стосується більш інтенсивнішого, вийти в футбол, поганяти з дітлахами. Тобто, да, можна виходити з цього положення і придумувати собі ті фізичні вправи, які будуть допомагати підтримувати здоров'я та запобігати виникненню нових. Ну от і якраз ви вже зачепили цю тему, що там хочеться бути стрункішими, гарнішими. То що ж ви б як лікарка порекомендували їсти от в спеку? Або і що не їсти от категорично? Ну, певно, почну з того, що не варто їсти. Хочу процитувати свого друга товариша та колегу, який нещодавно був на вашій передачі, Кирила Фомченка, що якщо їжа виглядає стрьомно, то вона стрьомна. Ну, не треба її їсти. Якщо ви не впевнені в якості цієї їжі, ну, на що вам провокувати собі зайві проблеми? Не їжте її. Це що стосується чого не варто. Ну, знаєте, я заперечу. Тут, знаєте, для когось і шаурма виглядає просто слинки з людей, ти чуй, так що. Ні, ну це теж є правдою, звичайно, але якщо ми не впевнені в якості виробництва цього продукту, то певно краще її обійти. Харчування, як і в інші пори року, має бути збалансованим по білкам, жирам і вуглеводам. Звичайно, для того, щоб бути стрункішими, не треба, щоб у нас була зайва кількість калорій в раціоні. Звичайно ж, враховувати кожну калорію – це дуже складно, і ніхто цим… Це тільки люди, які дуже зацікавлені в цьому, будуть цим займатися. Але приблизні калькулятори калоражу в інтернеті є. Дієти, розумні дієти, які не передбачають собі там три рази в неділі червону рибу, яку, на жаль, в наших сучасних реаліях не всі можуть собі дозволити, так, звичайно. По жирам, особливо тваринного походження, має бути розумний стоп, коли треба зупинитися. Особливо в спеку не треба наїдатися того шашлику, який буде дуже довго переварюватися, на його перетравлення треба буде витрачати велику кількість енергії, а енергія – це підвищення температури і ризик виникнення доповненого перегріву і теплового удару. Тобто м'ясні продукти краще на вечір і не в великій кількості. Звичайно ж, зробити акцент на овочі, фрукти, яких, слава Богу, в цьому сезоні дуже багато і дефіциту в них немає. По білкам для спортсменів єдине моє побажання – не перебирайте по білкам. Навантаження на нирки є, і це в подальшому може мати наслідки. Тому більше все ж овочі, фрукти, більш легка їжа, багата на клітковину. І це рекомендовано абсолютно всім категоріям населення. А що стосується дітей? То мені хочеться дуже-дуже попросити наших любих бабусь, яким ми дуже вдячні за підтримку, за допомогу. Я не знаю, що б ми без вас робили, але я вас благаю, не корміть дітей через силу. Голодна дитина буде їсти, попросить вона їсти. Якщо вона просить цукерку, вона не голодна. А якщо дитина не хоче їсти, не треба її заставляти. Тобто, якщо дитина просить цукерку, не треба їй давати борщу, так? Ну, не треба давати цукерку, а дождатися того моменту, коли вона попросить борщу. Отак. І питьовий режим. Звичайно, що попереджує виникненню теплового удару, це рідина, це вода, яку треба пити
Про це вже я казала. Ну і якраз про воду буде моє крайнє запитання. Дуже часто і спортсмени, і ті люди, які займаються просто фітнесом, спортом, та і ті, хто там бігають цілий день по місту, п'ють холодну воду, обливаються холодною водою, там вмиваються. Чи корисно це робити, чи ні? Дивіться, що стосується пиття води влітку, холодну воду пити не треба, якщо людина до цього не готова. Якщо дитину, людину загартовували ще з дитячого віку, коли їй не гріли в мікроволновці морозиво, коли їй давали випити прохолодної води, звичайно, не з льодом, щоб вона воду пила. Але якщо людина до цього не готова, то варто цього не робити. Вода повинна бути кімнатної температури, тому що холодна вода провокує спазм, який дуже небезпечний. І знову ж повертаємося до серцево-судинного ризику. І гаряча вона не має бути, тому що нам треба вивільняти перегрів, а вода провокує якраз кімнатної температури. Вода попереджує виникнення теплового удару. Тобто потрібно все робити в міру? Ну, це, мені здається, стосується абсолютно кожного спектру нашого життя. Ну і хотілося б наостанок, щоб ви як фахівець, фахівчиня з медицини сказали якісь гарні побажання нашим телеглядачам, щоб вони залишалися здоровими, обов'язково мили ручки, про це я їм нагадую кожного ефіру. Тим не менш хочеться, щоб це сказала спеціалістка. Дякую, добре. Що хочеться побажати? Зараз модно бути здоровим. І знаєте, це дуже круто. Я дуже рада, що все популярніше здоровий спосіб життя стає. Хочу звернути увагу ще раз на профілактику. Тобто не забувайте, що ваш сімейний лікар з вами на зв'язку. Якщо вам треба якась порада, допомога, ми вам завжди допоможемо. І звертайте увагу на тривожні прапорці. Якщо вас щось турбує, то не чекайте, а звертайтесь вчасно, бо попередити легше, ніж лікувати. Дякую вам дуже. Я бажаю вам теж гарного літа, міцного здоров'я і поменше хворих пацієнтів. Нехай вони до вас приходять просто поговорити і випити чашечку кави. Дякую. Дякую вам за увагу. Я не прощаюся з вами. До скорої зустрічі. До побачення.